Саме у стінах школи номер 8 Яків Зайко отримав першу освіту та перший досвід громадської діяльності, переповідає друг героя Віталій Мельничук. Вже в старших класах він видавав підпільну газету в цій школі. Газета називалася «Бокс». І він там писав все те, що насправді відбувалося. У нього були великі проблеми з керівництвом цієї школи. Ну, от таким чином. Він такий бунтар був ще з того часу. Наприкінці 80-х журналіст Яків Зайко став одним з перших, хто організував рух проти тоталітарного режиму радянської влади. Піднявся весь Житомир. На ті мітинги, які ми збирали, приходили на повний стадіони. Це було 30 тисяч людей на нашому одному стадіоні. І це все закінчилося тим, що були вибори, перші такі вибори демократичні, напівдемократичні. Ну, власне, вони були тоді демократичними. І в Житомирі повністю помінялася влада. Комуністи вперше програли. Своїм словом, Яків Зайко запалював людей та відстоював Україну. Незабутні літературні вечори пригадує шанувальниця творчості Зайка Марія Масловська. Це були зустрічі, наповнені любов'ю до слова, любов'ю до людини і любов'ю до України. Це був чоловік, якому не треба були нагороди. Його боліла та несправедливість, яка відбувалася у ті часи, та, власне кажучи, і в наш час відбувається і в якійсь мірі продовжується. Ідеали народовладдя Яків Зайко відстоював і на Майдані, пройшовши його від першого до останнього свого дня. У відкритті меморіальної дошки Герою України Якову Зайку взяли участь представники влади, школярі, друзі, знайомі, побратими та родичі героя. Вона буде нагадувати, скажімо так, що в стінах цієї школи навчалась така людина, яка пройшла великий шлях у нашій Україні, хоча він і був білорусом, але він був завжди справжнім українцем у душі.